запросили всіх братовки Вишкова на сина. Сміливим кроком у доросле життя сьогодні вирушили близько сотні першокурсників Рівненського економіко-технологічного коледжу, аби здобути свою омріяну професію. Діяльність підприємств. Модельєр-конструктор. Електромеханіка. Цього року нових студентів керівництво закладу вітало по-особливому. Окрім традиційних урочистостей з нагоди Дня знань, кожен факультет отримав солодкий подарунок. Я вирішив кожній групі подарувати по коробці цукерок, великих цукерок. І коли вони на першу свою виховну годину зберуться, на перше своє знайомство, це мусить відбутися у формі сімейного, затишного такого не вечора, а зустрічі. Такі нововведення до вподоби викладачам закладу. До прикладу, Інна Кондратюк вже довгий час працює в цьому коледжі. Каже, вітання першокурсників у такому форматі тут вперше. Наш очільник Віктор Володимирович і весь колектив коледжу підготували це свято для того, щоб створити атмосферу доброзичливості, атмосферу творчості, креативності, атмосферу співпраці на весь навчальний 2019-2020 навчальний рік. До слова, цьогоріч 1 вересня припало на неділю, тому навчальні заклади самі могли обирати формат і дату початку навчального року. Відтак, у Рівненському економіко-технологічному коледжі зустріч із першокурсниками відбулася 2 вересня. Наш коледж найкращий! Діана Храбан, В'ячеслав Мельник, випуск новин.